До потужної хуртовини готуються жителі Нью-Йорка. Залізничники поливають колії спеціальною сумішю, а тоді підпалюють її, щоб не дати замерзнути перемикачам. Синоптики попереджають, у місті та околицях може випасти до 25 сантиметрів снігу, а швидкість вітру сягне 80 кілометрів за годину. Заняття у школах Нью-Йорка скасували. Міські служби запаслися реагентами, аби посипати дороги. Жителів закликали без потреби не виходити на двір.